Стіна покрилася тріщинами і відпала плитка. У Києві на Оболоні втомився перехід метро, розташований впритул до 16-поверхової новобудови. Від початку його будівництва киянам потрібно було пробиратися до метро під будівельним навісом, а тепер ще й боятися, аби на голову не впала плитка у переході. У мережі з'явилися і фото тріщин на стінах на вході до підземки. Тож наша Софія Григорчук поїхала на місце, аби дізнатися детальніше, в чому причини. Софія, вітаємо. Перехід руйнується через будівництво. Чи є ще якісь причини? Що тобі вдалося дізнатися? Олесю, вітаю тебе. Дізнатися все ж таки дещо вдалося, але давай по порядку. Ми коли сюди приїхали, бо побачили оці фото в соцмережах, на них дуже чітко видно, як стіна в переході почала плиточка відшаровуватись, така жовтувата, і там не одна, так, а цілий ряд, можливо. І туди можна було навіть отак просто просунути пальця чи руку, і було враження, ніби вона от-от відпаде. Тож ми вирушили подивитися, чи справді це так, але коли сюди приїхали, не могли зрозуміти, в чому справа, оскільки довго нічого не помічали. Фактично, пройшли перехід його в одну сторону і назад, і так і нічого не побачили. І вже потім, коли піднялися наверх і пробували поспілкуватися із продавцями, тут така стихійна торгівля невеличка, вони нам одразу вказали, в чому справа. Кажуть, як ви не могли побачити, це так очевидно. Але коли спустились, вони теж були подивовані, бо цієї плитки вже не було, її вже здерли. Просто пощастило, що вони знали, де це місце. Там зараз просто щось таке схоже на отвір, отвір чи дірку в стіні. Вона розміром десь так 1 метр на 40 сантиметрів на око. І замість неї вже видно, що там не плиточка, а саме цегла, оскільки вона відрізняється і розміром, і такою якоюсь товщиною. Вона так досить, хочу сказати, що це ніби продовження техніки хай-так. Оцієї і з додаванням техніки камуфляжу, оскільки плитка була жовта, цегла, очевидно, не була жовтою, хтось просто взяв фарбу і наляпав зверху на цю цеглу, отак її замазав, аби вона мала певний хоча б якийсь вигляд, і щоб не кидалася в око одразу, що це, що тут уже немає жодної плиточки. І це навіть не єдине місце по цьому переходу, і, в принципі, він уже досить такий, видно, у віці, такий бруднуватий, дещо, десь у вже там шпакльовочкою чи штукатуркою вони закривали ці дірки. Але це не єдине місце. І хто це зробив, і коли це зробив, так ми і не дізналися. Ніхто з продавців місцевих чи з перехожих так і не бачив цього. Але ми старалися вийти на перемовини із забудовником, аби справді дізнатися, у чому справа, оскільки скарги поступали саме на них. Спочатку ми телефонували на офіційний номер, вказаний на сайті ЖК «Оболонь Плаза», який тут і зводиться. І вони сказали, що вони нам не можуть дати коментар, але можуть перенаправити, власне. Ми так повисіли на лінії хвилин з 20, і потім нам дали контакти відділу маркетингу та комунікації «Dragon Capital». Ми зателефонували до цієї компанії, вони нам сказали, що нині коментаря не можуть дати, треба трошки почекати на лінії, перетелефонувати. Ми зателефонували ще за півгодинки, і вони сказали, що вони всього інвестиційна компанія, але вони зможуть нас перенаправити до того, хто пояснить ситуацію. І на моє прохання, можливо, якось пояснити, хто за що відповідає, чи, можливо, дати якийсь конкретний коментар, попросили надіслати листа на електронну пошту. Тож ми передчасно не беремося нікого звинувачувати, але будемо писати і дуже чекаємо відповіді, бо якщо справді у такому обвалі плитки, можна сказати, винен, таке гучне слово, перепрошую, типу винен саме забудовник, то будемо вже спілкуватись про те, яким чином будуть компенсувати це. А якщо ні, то вже треба говорити за тим, хто відповідає за перехід. У мене на цьому все. Олесю, повертаємось до тебе. Дякуємо, Соню. Наразі дуже вичерпно. Це була наша колега Софія Григорчук про проблемний перехід на Оболоні. Нагадаємо про подібну ситуацію на Святошину. Ми розповідали напередодні. Будемо сподіватися, що ситуацію будуть виправляти якомога швидше.